нашому разом. Тиждень, що минув, запам'ятався перш за все півфіналами Ліги Чемпіонів. Фаворити найпрестижнішого клубного турніру у світі – Барселона та Реал – сенсаційно припинили свої виступи у півфіналі, поступившись за підсумками двох матчів Челсі та Баварії відповідно. Натомість у Лізі Європи відбудеться іспанський фінал, в якому зійдуться Атлетико з Мадрида та Атлетик з Більбао. Вітаю на 12-му каналі Львівського телебачення. Ви дивитесь футбольний огляд ПАС. І сьогодні у нашій передачі ви побачите таке. Чорний тиждень для львівського футболу. Карпати, Львів та Скала зазнають поразок. ПАС-ексклюзив. Володимир Пришнівський повернувся з голландського Вітеса. Дивись ПАС до кінця та отримуй порцію хорошого настрою у спеціальній святковій підбірці «Футбольні приколи». У суботу увага усіх вболівальників зелено-білої команди була прикута до гри «Карпат». Підопічні Дячука Ставицького у півфіналі Кубка України грали у Донецьку проти тамтешнього «Металурга». Як завершилося це протистояння, дивіться далі. У фіналі Кубка на Олімпійському гратимуть дві донецькі команди. Днем раніше путівку до Києва завоював «Шахтар». Помаранчево-чорні у рясному на голий матчі в Луцьку були сильніші за місцеву Волинь. А після вкрай напруженого матчу у столиці Донбасу ще один представник краю вугілля та териконів оформив свою участь у заключному раунді Кубка. Підопічні Володимира П'ятенка лише у серії 11-метрових змогли схилити шальки терезів на свою користь. Львівські «Карпати», як не сумно це визнавати, зупинились за крок до фіналу. Гіркота поразки ще й в тому, що протистояння «Карпат» та «Металурга» було своєрідним фіналом, де переможець не тільки продовжував боротьбу за кубок, але й на правах фіналіста отримував право зіграти у Лізі Європи наступного року. Для зеленобілих така перемога була потрібна як ковток свіжого повітря, а з огляду на не найкращі результати у чемпіонаті, ще й надважливою у плані психологічному. Як-не-як, до кінця сезону залишилось два матчі, а конкуренти за збереження прописки Оболонь та Олександрія теж не горять бажанням вилетіти у першу лігу. А тому боротись будуть до кінця. Як вплине на Карпати, виліт з кубка матимемо змогу переконатись вже у середу. Зеленобілі прийматимуть вдома Кривбас і будуть бити стільки за три очки. Бились львів'яни і в донецькому поєдинку, але не вистачило крихти фарту. З перших хвилин господарі по праву взяли в облогу ворота Богатінова. Особливо вдавався комбінаційний футбол. У гостей до гострих моментів поки гра не доходила. Дальні удари Федецького і Худобяка не несли загрозу воротам Бандури. Наприкінці першого тайму Богатінову по-справжньому довелося вступати у гру. Після вдалої триходівки Суарес, Казарян, Дімітру македонець лише дивом витягнув м'яча з дев'ятки після удару болгарина. Власне, Богатінову і судилось того вечора стати, якщо не героєм матчу, то головною особою так точно. Після перерви «Карпати» дещо активізувалися, але надовго гостей не вистачило, тоді як донечани серйозно насіли на ворота суперника. Мілошевич виніс м'яча з лінії воріт, Трауре не реалізував вихід сам на сам, врятував Богатінов. Отак плавно основний час поєдинку закінчився і команди почали грати овертайм. А так як кожному з колективів було що в цьому матчі втрачати, в наступні хвилини футболісти грали обережно і йшли в атаку неохоче. І коли секундомір судді відлічував останні секунди ігрового часу, Казарян опиняється на газоні після контакту з Касьяном. Суддя, порадившись із асистентом, призначає пенальті. Пробивати взявся Морозюк, який ледь не став антигероєм матчу. Удар цімки донечан Богатінов парирує, даруючи львівським вболівальникам надію на фінал Кубка та Лігу Європи. А в серії 11-метрових кращу влучність та витримку продемонстрували господарі. Богатінов відбив ще одне пенальті, але у відповідь карпатівці двічі схибили з точки. Як наслідок, удар Мілошевича в перекладину, а вслід за ним влучний постріл Віталія Іванка залишають львів'ян за бортом Кубка України. 0-0 у матчі і 7-6 в серії 11-метрових на користь «Металурга», який гарантовано наступного року зіграє у Єврокубках.
І вже у суботу футбольний клуб Львіва на стадіоні «Україна» приймав одного з фаворитів чемпіонату – запорізький «Металург». Гра, як і очікувалось, виявилась для підопічних Журавчака нелегкою. Стартові хвилини матчу нічого поганого львів'янам не віщували. Незважаючи на серйозні кадрові втрати, сині-золоті грали на рівних з досвідченими металургами. А на 28-й хвилині поєдинку городяни навіть вийшли вперед. Ігор Мельник зробив усе, аби Олег Шептицький гідно відзначив своє повернення до табору Львова. Два різних тайми. Звичайно, прикро проігрувати, але маємо те, що маємо. На жаль, команда така зараз є, що, в принципі, вона от, з такими суперниками, як Запоріжжя, практично команда, будемо так говорити, прем'єр-ліги, ще далеко-далеко не може сперечатися на рівних. Вистачило на перший тайм, десь так, менше-більше гра, яка була під контролем, і коли гравці грали ті, які можуть і грати. Той же самий Шептицький, який дуже довго вже відновлювався, його вистачило на один тайм, і заміна була потрібна йому, тому що якраз у нього травма приводящий м'яз, де він лікувався практично більше місяця, і він відчув дискомфорт, і треба було міняти. Так само і у Мельника проблема є. Ну і Балах, Гарас теж не могли приймати участь, тому що з Одеси приїхали хворі, і ангіна, і просто ставити під питання здоров'я їх не було доцільно. Минає 5 хвилин, і лідери чемпіонату відновлюють паритет. Гості заробляють пенальті, яке реалізовує Олексій Бєлік. Як виявилося, згодом це був лише перший крок екс-форварда Шахтаря до історичного покеру. Другий гол Бєлік вже забивав зі штрафного. Ну, починали дуже складно, може, все-таки сказалася і дорога, і турнірне положення в таблиці. В принципе, начало полностью провалили, не делали то, что мы хотели и были должны делать. В принципе, первый тайм было, наверное, тяжело понять, какая команда вверху, какая внизу. Но во втором тайме все стало на свои места. Ну, звісно, приємно мати в команді такого футболіста, як Бєлік. У другому таймі Олексій Бєлік продовжував гольову феєрію на Україні. У підсумку нападник «Металурга» забив 5 голів і приніс своїй команді вольову перемогу. Пять вообще никогда не забивали. У меня сегодня еще даже вот первые голы с пенальти в карьере. И со штрафного даже, кстати, тоже. Я имею в виду на таком, на профессиональном уровне. Так что у меня как бы несколько сегодня приятных событий. Но главное, команда выиграла, это самое главное. Хочу ребят поблагодарить Сивка Львова, потому что обычно приезжаем, играем там на плохих полях. И ясно, когда разница в классе есть, команде лучше разрушать на плохих полях. Спасибо, что сыграли на хорошем газоне. Гравці Львова у цьому матчі черговий раз у сезоні розчарували своїх прихильників, які, незважаючи на невтішні результати, продовжують вірити в команду. Звичайно, в Чернівцях то буде дуже-дуже важливо. Можливо, основна гра. Якщо ми, звичайно, там програємо, надіятися на те, що ми будемо спасатися, і ми будемо спасатися і битися до кінця, але то, мені здається, буде дуже-дуже важлива і практично ключова гра. Якщо ми програємо, напевно, буде проблематично вирішити питання, будемо так говорити. Чемпіонат поступово виходить на фінішну пряму. Якщо львівські футболісти створять диво і таки залишаться у першій лізі, то вболівальники пробачать їм усі поразки у сезоні. We'll be right back.
Вболівальники Стрийської Скали можуть зіткнути з полегшенням. Один з лідерів команди – центральний півзахисник «Малиново-зелених» Володимир Пришнівський. Наразі залишається у клубі. Нагадаємо, що минулого тижня креативний гравець Скали перебував на перегляді у голландському «Вітесі». Володя Пришнівський дав ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі. Володимир Пришнівський повернувся з Голландії до табору стрійської команди. Зараз 19-річний півзахисник тренується разом з гравцями Скали і готується до наступного календарного поєдинку проти Реалу Фармо. Я впевнений, що очки ми звідти вивеземо 100%. Вже пора і вже нам самим стидно, що ми не можемо вже 3 гри виграти підряд. Вже надіюсь, в Фармі ми покажемо результати. Скаути голландського «Вітеса» звернули увагу на талановитого півоборонця ще минулого року. Відтак Пришнівський отримав запрошення у січні. Однак з різних причин поїхав до країни тюльпанів лише тепер. «Вітес» виникла пропозиція ще давніше. Прийшов факт запрошенням ще в січні місяці від футбольного клубу «Вітес». І я в середині січня мав їхати туди, але там не вийшло. І там були проблеми в мене трошки з документами і по ігровій формі. І ми вирішили перенести це все на квітень. На середину квітня. І зараз якраз прийшов час, і прийшло ще одне запрошення на середину квітня, і я поїхав, полетів в Голландію. У голландському клубі Пришнівський перебував на оглядинах 5 днів і встиг провести один контрольний поєдинок. Я заграв дубль «Вітеса» проти першої ліги команди, навіть не пам'ятаю назви, якщо чесно. Дуже позитивні враження від гри виникли, від самої побудови гри, від того, як команди володіють м'ячом, як вони розвивають атаки, як обороняються. Це дуже все одно, мені багато чого я поняв по цій грі, багато чого для себе взяв. Яке враження справив на керівництво «Вітеса» Пришнівський, наразі невідомо, оскільки офіційно про можливий трансфер футболіста до австрійського клубу ніхто не звертався. Ми не маємо ніякої пропозиції від «Вітеса», ми мали тільки пропозицію на перегляд, тому думаю, що про це говорити дуже рано. А особисто я, як вболівальник, то щиро хочу, щоб Володя залишився ще на декілька років в «Скалі», тому що задачу треба виконувати, а звісно, якщо будуть нас покидати такі футболісти, її буде виконати важче. Тож до завершення сезону Володимир Пришнівський виступатиме у «Скалі». А як буде далі, покаже час. Ми чекаємо його у збірні України насправді, а найближча перспектива – це те, що Володимир мав запрошення у вищий дивізіон Голландії, його брали на перегляд, тому це для нас не є якась там обов'язкова справа, але допомагати розвитку нашого футболіста є основною задачею. Ми побачимо реакцію голландської сторони. Насправді це робота на імідж команди. Важливішою справою розвитку нашого клубу є селекція. І зрозуміло, коли наші випускники мають запрошення в такі клуби Голландії, України, вищої ліги, це десь посилює наш імідж і, відповідно, селекційна служба має кращі можливості. А особисто до Володі, в мене самі щирі почуття. Він мій земляк з Тернопільщини і має чудовий характер, і я думаю, дуже чудову перспективу в футболі. Також президент Стрийської «Скали» торкнувся теми суддівства, яке в останніх матчах помилялося не на користь «Малиново-зелених». З нашої сторони ні разу не грають судді, вони завжди на протилежній стороні, тому у меншості ми поки виграти не можемо. В останній грі ми забили 3 голи. Я там далекий від того, щоб судити, були ці голи чи ні, але коли ми 3 забиваємо, то хоча б один потрібно було зараховувати, не дивлячись на те, що там свято футболу в Сумах. Це нас не якось не охолоджує, ми працюємо далі, потрібно бути на 2 голови вищими, щоб перегравати в матчах із суддю. Стрийська «Скала» поїхала в гості до «Реалу», щоправда, не мадридського, а з Южного. Після безвиграшної серії, яка налічувала 3 матчі, підопічні Володимира Реви спробували відібрати очки у амбіційної команди з Одещини. Чи це їм вдалося, давайте подивимось разом. З Южного підопічні Володимира Реви повернулися без очок, хоча могли заробити й усі 3 пункти. Але невпевнена гра в обороні та чергові пенальті у ворота «Скали» вирішили долю поєдинку. Якщо перший гол господарів поля забили з гри, то наступні 2 – з 11-метрової позначки. «Малиново-зелені» відповіли одним влучним пострілом у виконанні Могилецького. Наступний поєдинок стріяни проведуть на домашній арені. Цієї середи «Скала» прийматиме лідера чемпіонату Чернігівську «Десну». We'll be right back.
control to Major Tom. Let the beat control your body. Let the beat control your body. You're unbelievable. One step beyond.
на сьогодні це все про футбол. Цього тижня традиційно вболіваємо за наші команди у чемпіонаті України. У середу Карпати прийматимуть Кривбас. Цього ж дня Стрийська Скала зустрінеться з Чернігівською Десною, а футбольний клуб Львів поїде в гості до Чернівецької Буковини. Тож тримаємо кулаки за наші команди, а за тиждень обговоримо їх результати. Бережіть себе і вболівайте за футбол. Можемо разом.